Вихід і номер машини. Нелегал, 444. Вот, мы с вашим диспетчером, чтобы вы не думали, что тут какой-то беспредел, значит, мы с громадской организацией Теремки-1, да? Вот вы, вас, нет, видите, вот это наказано. Администрация уже выбирала этот маршрут для МКО. Мы вам что-то мы вам подаруем. Вот. И передала его пан Кита. Тобто вас посилають сюди на амбразури, це вам брешуть, а значить ви заробляєте гроші під цією табличкою незаконно, а це є злочин. Тому ми беремо до уваги, що ви просто водій, що ви не власник автобуса, що хлопець диспетчер, що він теж на роботі. Тому ми вас попереджаємо, що сьогодні ви допрацюєте, ми нормальні люди, а ви підневільні люди. Передайте начальству, що ви бачили цей наказ. Де вже вони не є власниками маршруту. Доплати? Звісно, беріть собі. Ну дивіться, диспетчер сфотографував. І ми завтра вже будемо тут вас чекати зранку і будемо серйозно робити акцію. А сьогодні, хлопці, завтра краще не виходьте, бо завтра ми вже попереджати не будемо, а будемо діяти. Не ви. Що робити будемо? А, ви в Бабинському не розумієте? Ні, що будемо робити? Ми завтра будемо діяти. Ні, перше слово, як ви сказали? Діяти. Це по-українськи діяти. Тобто ми завтра будемо приміняти всі дозволені законом і нашими розмовчими дійснями. Сьогодні ми просто вам роз'яснили, що ви робите незаконно. Ми водителі, пожалуйста, це не з нами. Це не з нами. Ні, вже з вами. Ні, вже з вами. Вже ви начальство. Ви сперва рішите з начальством. Ні. Ви поймі, ви не ребенок маленький. Я согласен з вами. Ви сьогодні, ви ні при чому. Але завтра ви вже знаєте, ви вже при чому. Вы это понимаете, по украинским даже закону. Как бы ни было, мы все равно ни при чем. Это начальство. Не. Вы сперва решите, пожалуйста. Не. Вы нам не расскажете, что вам решать, хорошо? Мы вам поставили известность, что вы нарушаете закон. Вы не ребенок маленький. Возможно, что вы не знаете, что вы его нарушаете. Но вы уже знаете это. И завтра мы будем лично с вами иметь претензии. Завтра.